У швидке розслідування обстрілу каналу 112 «Україна» не вірить співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Напередодні в офіс телекомпанії поцілили з гранатомета. Ніхто не постраждав. СБУ відкрила провадження за статтею «Теракт». Це вже не перший напад на українські телеканали. У вересні 2016-го підпалили офіс служби інформації телеканалу «Інтер». Журналісти та нардепи провели власне розслідування. Правоохоронці кваліфікували справу як теракт. Проте майже 3 роки вона висить у повітрі. Виконавці та замовники досі не покарані.